Зранку четверга у Дніпропетровській ТВК перераховують результати голосування на 11 дільницях. Найбільше суперечок викликала ДВК номер 306. Кількість фактичних бюлетенів, у яких галочка поставлена за одну з політичних партій, менша за вказану у протоколі на 60 одиниць. Що це? Некомпетентність членів виборчої комісії чи неправомірні наміри підтасування голосів за партію, яку очолює Олександр Вілкул? Це будуть з'ясовувати правоохоронці, говорить член комісії Дніпропетровської ТВК Андрій Гусак. Вот это не ваше протокол. Я вчора приносив сюди протокол 274 тут написано. 26 тут, правильно? Тисячі тут. От тут 974. А откуда здесь 974? Тому що було 60 додатково за опозиційний блок. Вот ошибка тут була, вот оцизонний блок. Вот вот эта ошибка мы справили. Вот. Так откуда вы здесь исправили, если бюллетени уже были у нас? Нет, вот я вам вчера дал, который исправлен, вот это, который бюллетень тут написан, от наших полотенных счетов. Где были бюллетени? Повноважні особи виявили велику розбіжність, тобто невідповідність одного протоколу, який подавався в комісії, з протоколом про підрахунок голосів на цій виборчій дільниці, який був наданий через два дні після голосування. Тобто за місцеву організацію політичної партії «Опозиційний блок» було змінене результати волевиявлення, на розбіжність була в 60 голосів. Тобто фактично було більше, в останньому протоколі було більше на 60 голосів за цю політичну силу. Якщо це звичайна технічна помилка, ну, тоді проблем немає, але в даному випадку, навіть якщо в когось був умисел там і так далі, ну, це не наша компетенція, це компетенція правоохоронних органів. Про роботу міської ТВК більше знає та розповість глядачам 9 каналу наш гість – юрист Олександр Санжара. Він у приміщенні обласної ради, куди цьогоріч перенесли тервиборчком Дніпропетровська, днює і ночує. Тому дякую, Олександре, що знайшли змогу і завітали до нашої студії. І, можливо, перше запитання, чому цього разу така кількість проблеми з протоколами від дільничних та районних виборчих комісій? Ну, давайте розуміти, що не цього разу, а, в принципі, завжди таке відбувається. Колись більше, колись менше. Звичайний процес, звичайно, всі намагаються якимось чином виправити результат. Ми це бачили і в 2004 році, коли переміг пан Янукович, ми це бачили в 2010 році, ми бачили величезні фальсифікації 2012 року, ми бачили в 2014 році. Цей рік просто не є виключенням у фальсифікації виборчих документів. Ну, відповідно, так і є. Ну, давайте тоді про ці фальсифікації поговоримо більш детально і ретельно. І щойно ми бачили сюжет, в якому показувалась розбіжність в протоколах на 60 штук. Цю ситуацію сьогодні цілий день спостерігала наша комісія. Що ми бачимо? Ми бачимо, що спочатку заповнюється протокол. В протоколі пишеться цифра. Ну, в даному випадку ця цифра 239 голосів за партію «Опозиційний блок». Ми маємо копії всіх протоколів по всьому місту, ми маємо ці копії від спостерігачів і від наших членів комісії. Звичайно, ми відслідковуємо ті копії, які нам приносять. І в міську комісію приносять копію протоколу, в якому за опозиційний блок вже не 239, а вже 299 голосів. Звичайно, нас зацікавила така розбіжність. Відповідно, не билися цифри, так звані контрольні цифри в протоколі. Цей протокол був направлений на перерахунок, але цікавий навіть сам механізм попадання цього протоколу. Тобто спочатку комісія принесла протокол 239 голосів, а пізніше голова комісії, що ми бачили, він розповідає, що він сам дав голові Дніпропетровської міської виборчої комісії пан Куліч інший протокол. І в іншому протоколі ми бачимо розбіжність. Відкрили пакети, перерахували бюлетені, дійсно, на 60 більше, ніж це вказано в первинному протоколі. Як це могло статися? Уявіть, що ми з вами члени дільничної комісії і, наприклад, ми від опозиційного блоку. Так? А всім відомо, що зараз дільничні виборчі комісії, вони фактично всі сформовані за спільною квотою опозиційного блоку та блоку Петра Порошенка.
І ми з вами бачимо, що є якийсь результат, та, умовно, 239 голосів. І ми всі цей результат пишемо, підписуємося, ставимо печатку, роздаємо всім членам комісії, роздаємо всім спостерігачам. А пізніше в протоколі у нас з'являється зовсім інша цифра. Тобто, ну, це звичайне вкидування бюлетенів. Тобто, просто в пакет поклали лишніх 60 бюлетенів, виправили цифри, але ці вже цифри не зійшлися. І, відповідно, коли цифри не зійшлися, комісія зацікавилась, чому вони не зійшлися, призначила перерахунок. Перерахунку було виявлено, так, справді, на 60 бюлетенів більше. Ну, але вже зараз складно щось доказати. Просто ми бачимо, що є два однакових документи, заповнених в один час, в одному місті, одними тими самими людьми, але просто вони відрізняються. Я тобто думаю, мокрі печатки. Мокрі печатки там, і всі там. Підписи. Так, абсолютно вірно. І є в нас два оригінали цих документів. Я думаю, ми їх складаємо докупи, відправляємо в правоохоронні органи. Нехай вони розбираються, яким чином. Тобто один з цих документів все рівно є фальсифікованим. Або цей, або цей. Ну, сподіваюся, правоохоронці на це якимось чином відреагують. От стосовно Дніпропетровська, таких випадків скільки ви вже нарахували? І, наскільки я розумію, є питання не лише по Бабушкінському району, в Ленінському районі там багато питань. Дивіться, цей протокол не стосується, не стосується якихось проблем в Бабушкінському районі. Так, в дійсності в місті в нас є кілька проблемних районів. Це АНД район, який до цього часу рахує, протоколи не може зібрати, Ленінський район, який так само рахує і до цього часу не може зібрати. Сьогодні в нас середа, так, здається? Ну, уявіть, в ніч з неділі на понеділок порахували, і більшість вже в 6-й, там, 8-й ранку вже привезли ці протоколи і здали. Два райони до середи, до вечора не можуть довести протоколи. Що, про що це каже? Це каже про бажання фальсифікувати виборчу документацію. Ну, звідки вони отримують такі вказівки? Ну, давайте без прізвищ. Я розумію, ви людина, ви юрист, і розумієте, що кожне слово – це вага велика, але все ж таки. Ну, можливо, в деяких людей є своє якесь внутрішнє переконання. Можливо, дехто дійсно отримує якісь вказівки. Тобто ми бачимо, що зараз ситуація складається таким чином, що потрібно затягувати підрахунок голосів. Завжди затягування підрахунку голосів, воно є лакмусовим папером, воно свідчить тільки про одне. Там, де нормально все порахували, там же не може бути якихось проблем. Порахували, запакували, здали в територіальну комісію, на цьому все закінчилось. Якщо комісія сидить там додатковий день, додаткових два дні, додаткових три дні, що там відбувається? Так? Ну, завжди, чим довше рахується результат, тим більша вірогідність фальсифікації. Це дуже пов'язані факти, завжди це показується. І знову ж таки, 306-та комісія, яка сьогодні проявилася на перерахунку, вона так само здавалася в останню чергу. Ну, і на ваш погляд, чим вся ця ситуація, ну, я розумію, що правоохоронці повинні розслідувати, і якщо за потреби відкрити кримінальне провадження, але чим це закінчиться, ну, для тих, хто прийшов і віддав свій голос на 306-й? Ми дуже уважно слідкуємо за тим, щоб волевиявлення було зафіксовано чітко у відповідності до всіх процедур. Відповідно, ми намагаємось зробити так, щоб все було пораховано вірно, і щоб кожен голос, який людина віддавала, незалежно за яку партію, за Українське об'єднання патріотів, за опозиційний блок, за Самопоміч, абсолютно неважливо, за кого людина голосувала, але її голос має бути порахований вірно. І саме цього зараз ми намагаємося досягнути. А є люди, які намагаються цьому протистояти. От зараз є таке протистояння. Сподіваємося на те, що правоохоронні органи будуть реагувати на наслідки цього протистояння. Тобто вже живі протоколи, які відрізняються, які підписані, ну і так далі. От такі речі, які відбуваються і в Дніпропетровську, і по Україні в цілому, глядачі нас дивляться і розуміють, що чи віддав ти свій голос, чи не віддав, є завжди ті, хто зможуть зробити так, щоб переміг той, кому потрібно перемогти. В дійсності все не так. В дійсності кожен голос є вирішальним. І це правда.
Дуже багато людей вважають, що їх голос ні на що не впливає, але ми підрахували, от в Дніпропетровську 780 тисяч виборців, з них на ці вибори прийшло 40%. Так? Тобто на вибори прийшло 280 тисяч, а всі інші люди, так? Там близько 400 тисяч, не прийшли. Тобто вони вважали, що їх голос нічого не вирішує. Якщо прийдуть всі і будуть нормально голосувати, то неможливо фальсифікувати результат. Але оця бездіяльність людей і невіра у власні сили, і невіра у те, що свій голос є вирішальним, він призводить до того, що на вибори не ходять. В дійсності на вибори потрібно ходити, щоб щось змінювати. Коли виборець іде на вибори, він або погоджується з тим, що зараз існує і голосує за сьогоднішню владу, або вибирає з-поміж кандидатів на владу, та, і віддає йому свою довіру. Якщо виборець не ходить на вибори, ну, відповідно, він абсолютно пасивно реагує на все, і влада не змінюється. І ми бачимо, що в Дніпропетровську там влада не змінюється не те, що роками, десятиріччями. Тобто в нас був мер, за якого ми голосували там, скільки, 15 років поспіль, так? Він був мером. І, здається, нічого доброго навколо нас не ставалося. Та? Тобто місто не стало європейським, воно не перетворилося на Відень, воно не перетворилося на Берлін, але ми продовжували голосувати за одного того самого мера. Хоча в дійсності в нормальному місці, якщо ми бачимо, що нічого краще не стає, і в нас такі самі ями, в які можна провалитися і там загинути в тій ямі, то потрібно переобирати владу. Люди в це не вірять, не ходять, і це є проблема. Тобто проблема навіть в самих людях, які не можуть дійти до виборчої дільниці один раз на 5 років. Дивіться, в законі не прописано такий термін, як мінімальна кількість виборців, яка повинна прийти і проголосувати, щоб вибори були визнані дійсними. Чому це так зроблено і кому це на користь, на ваш погляд, як юриста? Це вірно прописано в законі, тому що ми розуміємо, що на вибори може прийти це право, це не обов'язок. В деяких країнах це є обов'язком громадянина прийти і проголосувати. А в деяких, в більшості країн це є право. А якщо це право, то ми не можемо встановлювати якісь мінімальні пороги. Відповідно, скільки людей прийшло, стільки проголосувало. Якщо в місті живе 780 тисяч виборців, але їх не цікавить доля міста, прийде дві людини, обере мера, так? Або обере міську раду. І це є абсолютно вірно. Тому що якщо людину все влаштовує, вона не йде на вибори, тому що от є влада, та навіщо її змінювати, і можна не ходити на вибори. Інша ситуація, коли людину все не влаштовує, і вона каже, там, отут в мене проблема, отут в мене проблема, отут дорога провалюється, отут асфальту нема, отут дах тече, отут в підвалі затопило, але на вибори все рівно не ходить. От це унікальна ситуація для нашої країни, коли люди розуміють... І таких багато, на жаль. Так, люди розуміють, що в них все погано, але на вибори принципово не ходять, тому що не розуміють, на що вони можуть повпливати. Але повпливати вони можуть на все. 400 тисяч чоловік, які не дійшли на виборчі дільниці, могли обрати будь-яку партію. Тобто вони могли навіть самостійно утворити будь-яку партію і привести її до міської ради. Давайте знову повернемось до роботи Дніпропетровської ТВК. По п'ятибальній системі, як ви її оцінюєте? І про склад давайте поговоримо трошки. Давайте поговоримо про склад і про якість роботи. Якість роботи – це на сьогоднішній день ми бачимо максимальне затягування процесу підрахунку. Вони на цей час рахують лише обласні протоколи. Що мається на увазі? Протоколи по виборах районних рад, по виборах міського голови і Дніпропетровської міської ради дільниці спочатку звозять до районних комісій, районні комісії підбивають підсумки, везуть до міської ради. До міської комісії, перепрошую. Протоколи на вибори в обласну раду, вони везуться до міської виборчої комісії, яка так само підбиває підсумки і передає далі в обласну виборчу комісію. Тобто на цей час міська комісія, рахуючи обласні протоколи, вона їх так само дуже довго рахує. Фактично зараз наша міська комісія виконує функції ніби районної комісії, та? Але в неї 430 дільниць, з яких потрібно зібрати всі протоколи. Це, знову ж таки, не дуже складна технічна задача. Є протокол,
Є в ньому цифри. Цей протокол віддається комісії, він зачитується, якщо в ньому все нормально, цифри є, все є. Бюлетені є, приймається, пішли далі. Тобто на кожну дільницю можна витрачати там 2-4 хвилини. Якщо ми вже рахуємо, третю добу, то ми розуміємо, що якщо там в перший день прийняли 300 дільниць, в другий день прийняли 100 дільниць, а в третій день прийняли 3 дільниці, то відповідно є якісь проблеми. І ми ці проблеми бачимо, тобто максимально процес затягується. Знову ж таки, як я вже казав, якщо процес затягується, це лакмусовий папір того, що десь відбувається фальсифікація, десь намагаються щось переписати. Десь намагаються щось кудись всунути. От ми вже побачили сьогодні приклад, 60 лишніх бюлетенів, які не бачили члени комісії, які не бачили спостерігачі, але вони є в пакеті документів. Так. Мабуть, одне із останніх запитань, часу майже немає. На ваш погляд, коли в Україні з'явиться електронне голосування, чи з'явиться вони взагалі? Відповідь на це, напевно, не до мене, а до законодавців, які встановлюють порядок голосування. Давайте зрозуміємо, що цього разу ми використовуємо абсолютно новий закон, який жодного разу не застосовувався на місцевих виборах. Він взагалі унікальний і застосовувався, якщо я не помиляюсь, один раз в Росії лише. Зараз він застосовується у нас. Хороший він чи поганий? Покажуть лише час. Час вже показав. Тобто він дуже погано технічно написаний, тобто в ньому дуже багато є проблем. Але є хороша сторона. Рейтингова система, що була встановлена, вона дозволила повністю оновити склад Дніпропетровської міської ради. Дивлячись підсумки, попередні підсумки голосування, попередньо люди, які прийшли до міської ради, це абсолютно нові обличчя, навіть в опозиційному блоці. Будемо сподіватися, що ці нові обличчя щось зроблять добре для міста, для регіону і для України в цілому. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Дякую. І сподіваюся побачитись у цій студії знову, адже цікавинок у підрахуванні кожного дня вистачає. Так, все більше і більше. Дякую. Дякую. Нагадаю, що у нас сьогодні у гостях 9 каналу був Олександр Санжара, юрист.